Зараз ще одна група. Пані Анжело. Душаєва Анжела, керівник благодійної організації «Міжнародний фонд Волошка». Ми побратими білоруси, які приїхали воювати тут за Україну. Коли я їх питала, на що ви приїхали, вони мені сказали, що не буде вільної Білорусь без незалежної України. Так і не буде незалежної України без незалежної Білорусі. Так що слава Україні! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Гарне запитання. Чомусь вирішили на Майдан. Організатори, там 5 людей їхали, вони чомусь вирішили на Майдані. В принципі, посольство теж доречна локація. Розумію, дякую за коментар. Сто процентів не лояльна Росія, це я вам можу підтвердити. Ну, в Білорусі є настрої проросійські, але вони не пов'язані з приєднанням до Росії. Це просто до любові до Росії. Це просто виявляється як зв'язки з сімейними, можливо, бізнес. Але це не появляється в настроях, щоб долучитися Білорусі до Росії. Навіть ті, хто налаштований проросійські Білорусі, вони розуміють, що Білорусь – це Білорусь, а Росія – це Росія. Що не Білорусь – Білорусі – це все те. Слава Україні! Героям слава! Привіт, Білорусь! Привіт! Шановні друзі, програмні сябри, сьогодні ми зібралися тут на Майдані Незалежності 7 числа з такої нагоди. Сьогодні у місті Сочі Путін і Лукашенко збираються разом обговорити умови підписання нової союзної домови, яка буде підписана завтра, 8 числа. Один з пунктів цієї домови такі, що буде створено новий агульний союзний парламент та союзний уряд. Це фактично означає, що Лукашенко здає незалежність Білорусі на користь Росії. І тому ми, натурально, білоруси, українці, проти цього. Тому що проблеми Білорусі – це не проблема Білорусі, це проблема також і України, дякуючи чому з'явиться новий фронт з півночі, де відкривається пряма дорога на Київ та Львів та інші міста України. Це також проблема прибалтійських країн, на території яких можуть вриватися війська Росії, території Білорусі. Це також і проблема Польщі, територію якої так само можуть окупувати війська Росії, території Білорусі. Тому що це дуже друзі плацдарм для далі наступу для їх. Тому ми сьогодні тут виступаємо проти цього. Тому що, повторюю, це не тільки проблема Білорусі, це проблема і України, а також всій Східної Європи. Тому слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! І, можливо, ви знаєте, що багато білорусів змагалося також і на фронтах нашої і вашої війни вже, українсько-російської війни. І один з таких батальйонів був Бутен Аун, і зараз прошу до слова Миколу Каханівська, колишня керівника батальйону Аун. Де Білорусь? Живі вічні! Так, лозунг за вашу і нашу свободу, де був також лозунг на повстання під колесом Дуся Кальновська, рештки якого були перезахоронені недавно в Вільні. І дійсно, нас єднають герої. Нас єднає Михайло Жизнєвський, який був один з перших, хто загинув на Майдані. Нас єднає Олеся Аркашин, який загинув на фронті українсько-російської війни. Нас єднає багато чого. І тому слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! А зараз прошу до слова...